Експерти у сфері нерухомості впевнені, найкращий час для того, щоб купити або орендувати житло – початок літа. Уже в червні кількість укладених угод, як припускають фахівці, може знизитися на 10%. Цей період називають найкращим часом для оренди квартир. Щоправда, в серпні ринок знову активізується, а разом з тим виростуть і ціни на оренду. Про нинішню і майбутню ситуацію на ринку нерухомості нам розповість Анатолій Топал, віце-президент Асоціації професійних управляючих нерухомістю. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Власне, Настя ось зазначила, що початок літа можна називати найкращим часом дійсно для оренди житла. А ось там в серпні дійсно вже ціни трішки ростуть. Чи насправді так? Ну, справді так, бо серпень, друга половина серпня, перша половина вересня – це взагалі сезонний пік, коли під назвою студенти приїхали. Угу. От, бо і це з року в рік, і дійсно на той час багато хто з орендодавців намагаються або будуть намагатися підняти ціни. Чи буде в цьому році підйом, це залежить від того, чи зможуть люди платити на сьогоднішній день. Бо бачимо, що за останніх півроку дещо підвищилися ціни на оренду. Навіть в економ і економ плюс. В бізнес-сегменті дещо знизилися, в елітному так, що дещо знизилися. Але економ і економ плюс піднялися десь в середньому на 12-13%. Чому? Ну, по-перше, всі ж хочуть розбагатіти за рахунок, саме розуміємо. Відсутність ринку як такого. У нас нема ринку, у нас є базар, бо певні відносини не склалися на цьому ринку. І, знову ж таки, чи будуть піднімати орендну ставку – невідомо. Але навантаження на орендаря зросте значно за рахунок того, що за останні 2 роки у нас орендодавець все переклав на орендаря. Всі комунальні, всі витрати, все. І за рахунок того, що у нас очікує чергове зростання цін на комунальні, навантаження на орендаря зросте. Ну, врешті, якщо перейти вже від теми оренди до теми придбання житла, яка нерухомість наразі на ринку найактуальніша, це первинна чи вторинна, так і залишається первинна утопі? Ну, дивіться, останніх 3 місяці ми бачимо, що вектор попиту почав зміщатися в сторону вторинного ринку. З чим це може бути пов'язано? Ну, по-перше, те, що за останні 1,5 роки, 2 роки, вторинний ринок дещо має таку тенденцію до поступового, але зменшення цін. Ціни реальних угод дещо знижуються, да? Там з певним, не кажу, що це якесь падіння, але певний тренд є в тому, що йде поступове зниження. І на тому, що будуть вимушені найближчим часом забудовники піднімати ціни, бо значно зросли ціни на будівельні матеріали, значно зросли ціни на енергоносії, на будівельні роботи, будуть вимушені ці ціни піднімати. І тому, коли ринок вже починає зближатися по цим пропозиціям. І те, що ми бачимо, да, воно якось приховується, навіть адміністрація. Були певні кроки осінню, зараз менше, коли більш ніж 140 ділянок мають скандальні якісь історії. На тлі оцього вже люди починають дивитися в сторону вторинного ринку. Почав формуватися ще в 2011-2012 році, і зараз розвивається новий абсолютно сегмент ринку. Це коли це квартири в нових будинках, які здані в експлуатації, але в самій експлуатації не були. Тобто отримані права власності, і цей сегмент розвивається, і попит на нього також є сталий. Тому казати про те, що якось вектор там знову ж таки на новобудови, на жаль, зараз новобудови починають програвати. Знову ж таки, ті, що кажуть фахівці ринку, оператори саме ринку новобудов, що, по-перше, що це дуже нездоровий демпінг, особливо в передмісті Києва. Те, що, ну, я дещо згоден з цією цифрою, навіть вона дещо занижена, що 30% будівельних площадок вже мають ознаки будівельних пірамід на сьогоднішній день. Нормальні забудовники на сьогоднішній день страждають від того, що дуже багато однодневок, які демпінгують ціни за рахунок якості матеріалів, за рахунок якості робіт, за те, що починаються там, знову ж таки, вибудовується піраміда. На що розраховують, невідомо. Але, знову ж таки, є площадки, де з продажами все в порядку. Це нормально, а є площадки, і таких збільшується, де за останні 2 місяці не було жодної угоди. Якщо
простій людині, так, хто хоче вкласти гроші або придбати там житло, яким чином зрозуміти, що дійсно ось там ця піраміда вибудовується і знайти дійсно якісного забудовника, не втрапити? Ну, по-перше, скажу, що в місті Києві ведеться постійний моніторинг новобудов. Наскільки він, як то кажуть, нормально ведеться, чи немає якоїсь заангажованості, але все ж таки це є візуалізація цього моніторингу, можна подивитися стан будівлі на сьогоднішній день. Перевіряти документи, починаючи від відділення земельної ділянки, закінчуючи фінансуванням. Бо перший признак – це коли 5% своїх коштів, 95% за рахунок, як то кажуть, приватних інвесторів. Да? Mm-hmm. Таких, все більше і більше таких будівель іде. Провести повний аудит самого будівництва. Технічний, економічний, фінансовий, правовий. Якщо ви можете це самі зробити – здорово. Якщо ні, є певні курси вже сьогодні, на сьогоднішній день організовуються певні курси, де людина може там за умовну плату, там щось 250 гривень, здається, пройти ці курси, там ряд лекцій, вислухати, щоб перевіряти. Можна звернутися до фахівців, але, знову ж таки, не вірте інтернету і відділям продажу. На сьогоднішній день. Продовжуючи тему купівлі, таке запитання досить глобальне. Наскільки сьогодні взагалі вигідно купувати нерухомість? Там квартиру чи будинок? Краще зачекати? Чи ось сьогодні саме той час? Дивіться, ну, це моя особиста думка. Що якщо чекати, поки це буде вигідно, то можна не побачити онуків. Якщо є можливість купувати, для чого ж купуєте? Для того, щоб розвиватись, людині потрібно десь жити. І якщо брати американські норми, то це мінімум 40 метрів на одну людину для нормального розвитку психологічного, емоційного. В Європі дещо менше, там від 25, здається, метрів. Да? І у нас 9,5 по нормам. Да? От. Тому якщо є можливість, якщо є потреба, то вигідно ніколи не буде. Вигідно ніколи не буде, бо це столиця, вона вигідною бути не може, дешевою бути не може. От. І тому, якщо є потреба купувати, купуйте, коли зможете це зробити. Якщо казати про інвестування, якісь іграшки з нерухомістю, ну тут треба прораховувати весь проєкт наперед і на 5 років, і років на 10. Ми бачимо, що окупаємось української нерухомості, ну, останнім часом падає, бо пішла фіскальна нагрузка дуже сильно на нерухомість, пішли загрози, саме бачимо взагалі загрози того, що може бути знищена або на якійсь території, яка не підконтрольна може бути. І тому казати, що на сьогоднішній день це супер ідея для інвестування, на жаль, ще зарано. Ну, а якщо говорити за шляхи придбання житла, так, або, скажімо, кредит, або якісь програми. Можливо, в когось хтось там збирав досить довго і має якусь таку суму, щоб одразу заплатити. Яким чином краще купувати? Ну, справа в тому, якщо є можливість війти в програму, програми, ну, я не скажу, що не працюють, вони більш жевріють. Але все ж таки під програми будується житло, це також так звані молодіжні програми. От, з приводу кредитування, назвати іпотекою цей грабіжницький процент від 25 до 32 в фінансових установах і до, від 34 до 52 в ломбардах, це неможливо, який це потрібно бути бізнес, щоб це окуповувати, такий відсоток. Тому, що помітили, що за весну 2016-го, ну, я б не сказав, що в кілька разів, але значно збільшилась кількість людей, які зверталися до докредитування. Тобто, людина має певну суму, не вистачає десь 5, 10, 15 тисяч доларів. Є банки, є фінансові установи, які ці кредити дають, і тяжко. Дуже великі вимоги до позичальника, але все вже зрушило з цього місця і вже угоди всі проходять. Це не було 14, цього майже не було 15, і в 16-му все більше і більше. Люди звертаються до цього, коли докредитуватися. Повністю все в кредит, ну, такого ще рано. Знову ж таки, люди десь щось чули, десь щось почитали, десь щось знали і починають бігати по Києву, ну так, виразно, бігати по Києву, шукати виходи на так звані банківські квартири, на рухомість, на цю площадку електронну, все інше. І дуже багато ділків, які вже ці пропозиції, там, якийсь чином, за якусь суму, там, допомогти, отримати, ну, викупити таку квартиру. Дуже обережно, бо при купівлі такої нерухомості
складної, угу. є певні ризики, причому ризики значущі на сьогоднішній день. Ось ми говоримо про купівлю, а як щодо продажу житла? Наскільки зараз, ось ви сказали, що купувати вигідно ніколи не буде. А можна так само сказати щодо продажу? Ну, знову ж таки, продаж з метою чого? Якщо продаж з метою розширення, то сьогоднішня різниця між двокімнатною і трикімнатною, вона зменшується. Угу. Вона зменшується. Да? За рахунок того, що маючи певну суму, продавши двокімнатну, ну, якщо розвиватися, угу. можна купити трикімнатну, і ця сума різниці маленька. Вплив того, що продавати. Ну, справа в тому, що ще багато. Ми не бачимо ринок продажів, бо 80 майже, може навіть більше відсотків тих об'яв, які йдуть на профільних сайтах, порталах, ну, так, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, половина з них – брехня. Відкровена, 100% брехня. Тому казати, що у нас Київ там забитий продавцями, на сьогодні ще неможливо. І побачити цей ринок майже неможливо також. Власне, дивіться, продовжуючи тему продажів, ви сьогодні вже згадали про той сегмент, коли людина купує квартиру в новобудові, а потім її перепродає. На хвилі чого це виникло в Україні, ось такий сегмент? І кому так, і в чому вигода то полягає? Ну, справа в тому, що коли почав бурхливо розвиватися ринок новобудов, то на рівні будівельної площадки, коли дозволили, нас законодавство дозволяє продавати квартири навіть за парканом, за яким стоїть один трактор, да? І навіть котлована нема, то була одна ціна. Вже на стадії перед введенням в експлуатацію різниця була, досягала 40-60 і навіть 100% в кілька проєктів. Деякі проекти обіцяли 150%. Ну, еліта там, і так і інші. От, і тому люди, маючи певну суму, вони що продавали своє житло, вкладали в новобудови, знімали квартири, чекали, ризикували. Так? Ну, це бізнес. Це бізнес. Людям ніхто не розповів, що це бізнес. Це не купили. Вони не купують квартири в новобудови. Вони роблять бізнес разом з будівельною компанією. Бізнес не пішов, все. Все, кожен при своїх залишився. Бізнес пішов, ті з квартирами, ті з грошами. Нормально. От. І за цієї різниці люди і купували житло, вкладали кошти, чекали, продавали, бо і хтось займався поодинокими, хтось окуповував цими поверхами. І це явище сьогоднішній день є. За рахунок того, що я там викупаю певну кількість квартир там, в майбутньому, якщо в мене чесні кошти. І, по-перше, вже йдуть продавці на деякі зниження цін при оптовому закупівлі. І оці, враховуючи юридичні ризики, здання, не здання в експлуатацію будинка, ціни дещо менше на новобудовах, ніж уже коли в цьому будинку ще побудовано. І за цей рахунок багато хто заробляв. І продовжує заробляти. У нас залишається досить мало часу. Хотілося б почути ваш прогноз, ну, скажімо, на літо і, ну, скажімо, на осінь. І що буде в ринку? Ну, дивіться, як людина, яка в ринку, я не маю права давати якісь прогнози. Очікування чогось, ну, дивіться, нема ніяких передумов для якихось стрімких там або злетів, або падінь на сьогоднішній день. Все залежить від загального економічного стану в Україні. Якщо буде все нормально в Україні, то і ринок нерухомості буде плавненько проходити літо, осінь, з певними сезонними коливаннями, з певними змінами попиту. Але на сьогоднішній день ми залежимо від економічного стану взагалі країни. Ну що ж, дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас. Я ж нагадаю, що нашим гостем був Анатолій Топол, віце-президент Асоціації професійних управляючих нерухомістю. З ним говорили про попит на нерухомість у столиці, елітне коливання цін, оренду та взагалі продаж і купівлю житла.